Ви знаєте, зараз буде доречно згадати рятівників Малібу. Ви пам'ятаєте ці сцени, коли рятівники бігли по пляжу, ці красиві кадри, так, трішки сповільнена зйомка, рятували тих, хто потопає у воді. Але, ви знаєте, це серіал, і там все по-кіношному. Сьогодні ми поговоримо про лайфсейвінг у реальному житті. У нас у студії Денис Пікалов. Доброго ранку. Доброго ранку. Рад вітати вас у нашій студії. Так, пане Денис, ви голова Української федерації лайфсейвінг, координатор програми «Пляжний патруль». Так. Так. Я знаю, що лайфсейвінг – це досить поширена зараз історія. Мільйони людей в багатьох країнах світу почався в Австралії. Це рух, це спорт, який вчить людей рятувати життя не тільки на пляжах, але перш за все на пляжах, тому що перша домедична допомога, серцево-легенева реанімація – це дуже часто трапляється саме там. Угу. Так, от якраз зараз було б доречно запитати, ну, от цей популярний серіал «Рятівники Малібу», там, де все так красиво було, чи дійсно все так красиво в житті, чи все ж таки є маса відмінностей? В цьому році вперше до нас прийшли волонтери, тобто так. Не молоді люди, яким потрібна робота, а волонтери, їм подобається. Але, знову ж таки, це чудово, коли є повага, коли є новий досвід, коли є практичні навички, які людина може використати в реальному житті. Я ще раз підкреслюю, не тільки на пляжі, а, наприклад, ну, стався нещасний випадок в метро. Ми ж з вами не підійдемо до автоматичного дефібрилятора, якщо не вміємо користуватися. Так, де вчитися? Приходьте до нас. Тобто, такі поширені курси навчання? Так. Добре, а яка вікова категорія людей, які у вас навчаються? Взагалі, якщо казати про лайфсейвінг, то в тих странах, там, де він поширений, Британія, Австралія, Південна Африка, це починається з 7 років. В 13 людина вже може патрулювати, в 15 вже може бути лайфгардом. І, власне, і в Штатах, Сполучених Штатах Америки також 15 років – це вже професія, і дуже багато молодих людей, власне, хочуть працювати саме лайфгардами. Це дуже чудовий початок трудового шляху. А лайфгарди – це люди, які рятують життя, якщо я правильно зрозумів. Лайфгард – це людина, яка не рятувальник, це людина, яка сконцентрована на превенції. Тобто, скажімо так, відмінний лайфгард – це сухий лайфгард. І, власне, ми навіть бажаємо своїм людям сухої зміни, коли вони йдуть на чергування. Це означає, що ви маєте попередити лихо, поки воно не сталося. І врятувати людину, поки вона ще на суші, набагато легше, ніж коли вже вона в воді. І, звичайно, якщо вона вже потонула, шанси ще менші. Так, ну тут хочеться, звісно, уточнити, як проходить навчання, які нормативи здають люди. Ну, якщо казати про сезонний набір, то в Києві це щороку ми вчимо спільно з комунальним підприємством «Плеса», з Київською міською державною адміністрацією, десь 150 людей. І, власне, цього достатньо для того, щоб забезпечити столичні пляжі молодими і не тільки молодими людьми, які хочуть випробувати себе в такій роботі. Які тести вони проходять? Це 40-годинний курс, який завершується тестами з плавання і тестами з демонстрації отриманих навичок щодо рятувальних компетенцій. Це серцево-легенева реанімація, робота з автоматичним дефібрилятором, навички рятування безпосередньо у воді. І, як правило, людина, яка розраховує бути безпосередньо, ну, приймати участь у рятувальних операціях, вона, як мінімум, має проплисти 400 метрів не менш, ніж за 8 хвилин. Це міжнародний стандарт. Але я ще раз підкреслюю, є варіанти, коли плавання – це не головне. Це ну, додатковий чинник, але це не єдиний чинник. Так, сьогодні просто у нас такий тематичний день, день пляжу, так? І от якщо ми повернемося саме до пляжу, то ви сказали, є молоді лайфгарди, а є не молоді. От чи є якісь вікові обмеження людей, які можуть приходити? Немає вікових обмежень, тому що людина навіть 60 років може виконати нормативи. Більш того, якщо ми кажемо про волонтерів лайфсейверів, тому що вони, власне, отак вони лайфгарди, це ті люди, які працюють за контрактом, а лайфсейвери це кожен з нас може бути лайфсейвером, прийти, підготуватись та, наприклад, 4 години на вихідний день.
відчергувати поруч з лайфгардами. І я запевняю вас, така допомога потрібна, тому що на пляжах дуже часто буває забагато людей, і ну, ми ж не будемо їх, скажімо так, просити вийти з води, хоча іноді навіть таке трапляється. Як правило, в, наприклад, на найтакому поширеному пляжі столиці Венеція, там, де може одночасно вихідний день знаходитись 3,5 тисячі людей, кожен десятий знаходиться в воді. Тобто це 350 людей. Безліч наукових робіт підтверджує, що навіть досвідчений рятувальник, лайфгард, не може одночасно спостерігати більш ніж за 25 рухомими людьми. Це означає, що ризики збільшуються. І дійсно, якщо там ще хтось стрибає з мосту, хтось там на іншому березі вживає алкоголь, або спустили воду з Київської ГЕС, і вона змінює течію, напрямок течії в протоці. Таке також буває. Такі ситуації ускладнюють роботу лайфгардів. І саме в такі моменти волонтери, кожна пара очей може знадобитися. І, власне, через те, волонтери-лайфсейвери в всіх країнах, там, де вони, скажімо, задіяні, вони працюють, умовно працюють, на вихідні. Так. Добре. Є тоді одне ще таке запитання. От якщо, наприклад, людина хоче якось бути корисною, так, допомагати, проте вона не вміє плавати і не вміє бігати, і фізичний стан у неї, такий собі, так? Угу. Чи може вона до вас приходити? Може. Чи? Може і, знову ж таки, вона може... скажімо так, допомагати в вихованні наших юних лайфсейверів, або Junior Lifeguards, або є програма Ніпери. І взагалі сьогодні ми ставимо питання перед, скажімо так, органами влади в Україні про те, що, на жаль, дуже багато нещасних випадків, і статистика негативна пов'язана з тим, що ми не виховуємо у наших дітей навички swim survive, тобто навички виживання в ситуації, яка стресова. Тобто дитина або людина раптом потрапляє в воду, і вона просто не встигає в тій ситуації розібратися і, власне, може потонути не через те навіть, що вона не вміє плавати, а через те, що ситуація така. І набагато важливіше сьогодні, щоб доступ до басейнів за недорогими програмами мали не 1% дітей, які готуються бути спортсменами, а реально 10, 20, 30% наших дітей, які просто мають мати такі компетенції. Це, як правило, дорожнього руху. І, звичайно, з цими дітьми потрібно працювати, і ви не обов'язково маєте отримати статус майстра спорту з плавання. Звичайно, ви можете бути педагогом, ви можете допомагати інструкторам, і це також цікаво. В цілому, це ж історія про лідерські навички. Це історія, причому в практичному розумінні. Тобто людина, яка спроможна взяти на себе відповідальність в критичній ситуації, рятувати життя, вона, безумовно, є лідером. Денис, ви сказали про ту ситуацію, коли людина може потонути, не дивлячись на те, що вміє плавати. Розкажіть докладніше про цю ситуацію. От що люди повинні пам'ятати у цих стресових ситуаціях? Ви знаєте, вже я, на жаль, вимушений констатувати, що пам'ятати в цій ситуації вже буде запізно. Як правило, людина або реагує, так, що вона виживає, або вона просто... Поясню на простому прикладі. Кожен з нас приблизно розуміє, що таке травма, пов'язана з ДТП. Так. Ми всі вчилися ходити, падали, вставали. Так. Може, хтось там щось там навіть ламав, отримав, накладали йому гіпсу. Але всі ми маємо досвід падіння та, травм, пов'язаних з падінням. На жаль чи на щастя, одиниці з нас мають досвід, пов'язаний з утопленням, тому що ця історія, вона, як правило, завершується виживанням, або, на жаль, завершується смертельним випадком. Одиниці з нас розуміють ті ризики. Якщо ми можемо пояснити дитині, яка на дитячому майданчику впала, що не роби більше так, тому що це буде боляче, і дитина вже розуміє, то пояснити дитині або навіть дорослій людині, що не робіть так, тому що ви потонете, це нереалістично, тому що у людини немає такого досвіду, вона не може цього пережити, і, власне, вона каже, це ж не про мене. Давайте чесно, люди йдуть на пляж не для того, щоб їх врятували.
правда? Ну, вони йдуть, щоб відпочити. Так. Так. І, власне, тому всі поради, які журналісти Державна служба надзвичайних ситуацій, і ми також надаємо вже напередодні сезону, вони не працюють. Це абсолютна правда. І саме це через те ми кажемо, що мова не про знання, мова про навики. Навички тренуються в максимально наближеній ситуації тобто це є стрес-тест. Але я ще раз підкреслюю, це не є якось каштовною такою історією. Нам не потрібно там тренувати дитину там 50-60 там годин в басейні. А канадська програма передбачає, наприклад, 3 години. Тобто дитина за 3 години демонструє в басейні свої навички. Якщо вона не може плавати, вона демонструє в рятувальному жилеті. Так чи інакше, через 3 години практики, 3 години теорії, батьки отримують інформацію, чи справиться дитина, буде вона компетентна в такій ризикованій ситуації. І приблизно так само це працює в Австралії. Тобто десятки, навіть сотні тисяч дітей щороку проходять такі програми, і це працює, тому що, на жаль, коли ми згадуємо про нещасні випадки, у липні загинуло 40 дітей. 40 дітей. Щодня гинула дитина. Наші колеги в тій ж самій Канаді, у них 30 смертей за 10 років. У нас за місяць, у них за 10 років. І вони, власне, працюють над тим, щоб зберегти навіть ті життя, тому що... Кожне утоплення може бути попереджено. Це, чесно кажучи, це безглузда втрата людського життя. І, власне, в цьому році, вперше, 25 липня, ООН прийняла, власне, вже резолюцію про те, що щороку у нас буде, ми будемо нагадувати суспільству, що 25 липня у нас буде День превенції утоплень. І навіть вони пропонують підсвічувати адміністративні будівлі блакитним кольором. Ми просто недооцінюємо цю проблему. І, власне, це є відповідь на ваше питання. Якщо казати про практичні, що все ж таки, я не готовий, я не знаю, куди звертатися, що мені робити, як знизити ризики. Дуже просто, дуже прості правила. Перше, ви приходите на офіційний пляж. Так. Бачите червоно-жовті прапори, вони майорять, вони дуже, їх дуже гарно видно. Якщо ви цих прапорів не бачите, це не офіційний пляж. Сьогодні, а що означає? Це означає, що між червоно-жовтими прапорами лайфгард або лайфсейвер безпосередньо дивиться за вами, і він контролює ваше знаходження. Тобто кожні 30 секунд, кожні 30 секунд він здійснює візуальний зоровий моніторинг, і, власне, тим самим ризики набагато зменшуються. Тому що неможливо врятувати людину, якщо вона потонула 10 хвилин тому. Так. Можна врятувати, якщо кисневе голодання – це буквально там 6, максимум 8 хвилин. І в ці 8 хвилин ви маєте вкластися, має приїхати швидка, або ви самостійно маєте вже робити серцево-легеневу реанімацію. Тобто качати людину до тих пір, поки не прийде медик і не спробує перезапустити серце. Або якщо у вас є автоматичний дефібрилятор, звичайно, ви можете зробити це самі. Так чи інакше, зорове спостереження – це гарантія менших ризиків. Перше, якщо ви вже прийшли на пляж, не бачите цих прапорів, але все ж таки хочете купатися, не купайтеся наодинці, хай купайтеся в парі. Взагалі для дітей є body rule, тобто правила приятеля. Тому що коли діти один на одного дивляться, якщо хтось там десь щез, вони одразу кажуть, я втратив там, друга. Тобто давайте шукати. І ми можемо встигнути. Якщо вже, офіційні пляжі між червоно-жовтими прапорами, не наодинці, тобто разом з другом, так. Для батьків, знаєте, залізне правило, якщо ви відпускаєте дитину купатися, відпускайте телефон. Відпускайте телефон, все, забудьте про нього, дивіться на дитину, тому що лайфгард не є нянькою. В США навіть так на стільцях рятувальників написано, тобто лайфгард не є нянькою, це абсолютно правда. Але все ж таки головне вчити дітей компетенціям з
плавання і безпеки на воді. Тобто плавання і безпека на воді – це не одне і те саме. А у чому різниця плавання і безпека на воді? Безпека на воді – це розуміння ризиків, а плавання – це все ж, перш за все, це навички. Якщо безпека на воді – це більш теоретична історія, то плавання все ж таки, давайте чесно, не можна теоретично навчити людину чи дитину триматися на воді. Не можна. Можна про це дуже багато розповідати, але навчитися триматися не можна. Це практика. Так, я повністю згоден. Скажіть, у вас по всій Україні є такі служби, куди можуть долучатися? Ви знаєте, поки що ні, поки що ми в Києві, але в цьому сезоні, от після сезону, ми знову ж таки, розуміючи, що ситуація не, ну, вона, стан речей не покращується. От як у нас негативна ситуація, негативний тренд, він тримається, так воно і залишається. Тому ми будемо виступати з ініціативою цей досвід столичний впроваджувати в інших містах. Тим більше звертаються до нас колеги із Дніпра, із Вінниці, як правило, з великих міст, там, де є рятувальні служби, але вони розуміють, що щось не так. Тобто, як правило, вся державна машина, вона працює на ліквідацію надзвичайних ситуацій. Вона не працює на попередження. І ви навіть в Україні не знайдете професії лайфгард. Тому що лайфгард, от є англійське слово rescuer, тобто рятувальник, так. Тобто людина приїжджає, коли потрібно когось спасати. Є лайфгард, тобто охоронець життя. Тобто ця людина попереджає ризиковану ситуацію. І, власне, якщо казати про статистику, то, як правило, наші лайфгарди за літо рятують безпосередньо в воді десь близько 100 людей. А ось превентивних випадків в рази більше. Тобто це десятки тисяч. Тобто іноді, бо знову ж таки, попереджень, щоб людина просто не втрапила в халепу. І це дуже важливо розуміти, тому що якщо людина в стані алкогольного, скажімо так, давайте п'яна, будемо да, закласти. Да, звичайно врятувати її на березі набагато легше, ніж врятувати воді. Я одразу кажу, що п'ють не тільки в Україні. П'ють і в цивілізованих країнах, мається на увазі в розвинених країнах. Це нормально, але, знову ж таки, це ж схожа історія, не сідай за кермо п'яним. Не сідай за кермо. У нас є чудові півні бренди, я не буду їх називати, але вони агітують споживати алкоголь на березі. Тоді чому вони не агітують споживати алкоголь за кермом? Розумієте, до чого? У нас є у суспільства нерозуміння ризиків. Ви розумієте, просто тут, якщо з маркетингової точки зору, я ні в якому разі не виправдовую, просто з маркетингової точки зору, що вживання там певних напоїв саме на природі, воно начебто якби покращує відпочинок. Адже є і друга сторона медалі, про яку ми зараз говоримо, що є певні ризики. І от мені цікаво, наскільки в Україні ось ця ситуація погіршена, так? Коли люди в стані алкогольного сп'яніння йдуть у воду. І наскільки це згідно ваших колег от за кордоном? Та ж Канада, наприклад. В Канаді більша частина випадків – це все ж таки люди, які без навичок плавання, без навичок рятувальних лайфсейвінгу, без жилетів рятувальних. Звичайно, є алкоголь асоційовані випадки. Десь 30-40%, як вони декларують. У нас більше. У нас більше, але я ще раз підкреслюю, це не тільки через алкоголь, це через те, що ми, на жаль, ми маємо сприймати пляж як громадське місце, там, де ми не тільки засмагаємо, а там, де ми можемо проводити активності, тобто займатися спортом, спілкуватися з людьми, обмінюватись новинами, виховувати дітей. Тобто, що пляж в якомусь сенсі це як дитячий майданчик, але для дорослих. Коли ми вчимо там рятувати життя, так. Ви можете прийти на пляж позасмагати, пострибати там, наприклад, з якоїсь вишки, покупатися, позмагатися, а можете прийти навчитися рятувати життя. Так. Це ж круто, це ж відкриває нові сенси тієї локації. І у нас більше, ніж 50%, власне, через те, що, знаєте, на пляж звикли приходити ті люди, які відпочивають от таким чином.
Але знову ж таки, якщо ми кажемо про офіційні міські пляжі, то сьогодні ну, вам не дадуть там відпочивати, як вам заманеться. Так. Як правило, якщо приходять батьки з дітьми, вони не хочуть бути поруч з людьми, які розпивають алкоголь. Так. І, власне, вони звертаються, і ми все ж таки робимо зауваження. Ми хотіли б, звичайно, щоб на це ну, більш якісно реагувала поліція. Я кажу, як є. Але, знову ж таки, це з одного боку, це дуже таке, знаєте, просте порушення, воно примітивне, воно не вартує складання протоколу адміністративного. Але працює воно, на жаль, як теорія розбитих вікон, тому що як тільки у вас на пляжі, на великому, з'являється одна людина з алкоголем, ви не реагуєте, з'являється друга, ви не реагуєте, з'являється третя, і ви підходите, о, потрібно їх якось попередити, вони кажуть, а чому ви починаєте з мене? Йдіть до нього. Так. Тобто або ви створюєте простір безпечний, комфортний для аудиторії, яка приходить там з дітьми, або ви з самого початку створюєте там ризикований простір, ну, який схожий на там наливайки та лавочки поруч з ними, там, де вам не комфортно знаходитись. Ви просто маєте розуміти, що алкоголь не має бути дешевим, його не потрібно споживати безпосередньо на березі. І головне, якщо ви вживаєте, це не є якоюсь забороною, але ви маєте розуміти, що або ви у закладі громадського харчування споживаєте, так, або в себе вдома. Ну, це правда. Тому що на вулиці просто так споживати алкоголь не можна не тільки в Україні, а й ну, цивілізованих. Да, взагалі не можна в більшості країн. Тому що це провокує адміністративні порушення і порушення громадського порядку. Це нормальні речі, це не всі вміють пити. Тому, коли ми кажемо, що у нас є реклама, ну, скажімо, там, де людей пропонують людям на відпочинку споживати алкоголь, це нормально. Але коли реклама провокує одночасно купатися, це те саме, якщо ви бачите людину за кермом, яка споживає там, ну, кухоль пива. Це ненормально. Ну, тобто така історія є. Тобто якщо от цей бренд в інших країнах, так, він не пропонує людям купатися з пивом. Ну, тобто там якось продумано. Це, знаєте, такий чилаут, тобто це там стільці, там зручні крісла, компанія друзів. Да, це пляж, але знову ж таки, це якийсь заклад на пляжі, а не безпосередньо це історія про те, що ви в воду лізете з пивом. Так, я зрозумів. Ну, а якщо ми візьмемо, наприклад, систему штрафів, так, за розпиття алкоголю у відкритій місцевості, громадських місцях, також розпиття алкоголю на пляжі, підвищимо цю систему штрафів, або взагалі людей не будемо пускати в стані алкогольного сп'яніння на пляж, там, де вони можуть собі зашкодити. Ну, воно, це може спрацювати? Воно десь так і працює. Воно десь так і працює. Власне, тому випадки утоплень через алкоголь трапляються не на офіційних пляжах, а, як правило, на просто на березі. Да. Тобто, знаєте, ми багато років звикли сприймати пляж, що це місце на березі, там, де є ржава табличка, там написано «купатися заборонено». Скільки часу заборонено? Там, я не знаю, 5 днів чи 5 років, ми не знаємо. Давайте так, чесно. Люди звикли до цієї таблички, вони приходять до неї, і вони не чекали якогось сервісу. Коли ми кажемо про офіційний пляж, ми кажемо, що, слухайте, тут є вишка лайфгарда-рятувальника. На ній написано, не купайтеся, якщо немає лайфгарда, ви купаєтеся на свій ризик. Окей, так, зрозумів. Якщо ви не бачите прапорів, ви розумієте, що сьогодні лайфгарда немає. Тобто, знову ж таки, ви купаєтесь на власний ризик. Але у вас вже є вибір, тобто є простір безпеки, там, де, більш того, там не тільки спостерігають лайфгарди, там перевіряється якість дна, якість води. Там є громадська вбиральня, це дуже важливо, тому що наш досвід вчить нас, о, це є міський пляж, дуже багато людей, скоріш за все, підує десь там, де менше людей, тому що менш брудна вода. А сьогодні, коли ми кажемо про, ну, наприклад, столичні пляжі, я не буду зараз казати про інші міста, є гарні приклади, є погані приклади, але, на жаль, поганих більше досі. Так ось, коли ми кажемо про міські пляжі, ми маємо розуміти, що там ті сервіси, вони уніфіковані. Вони, звичайно, могли би бути кращими. І ніколи не можна зупинятися на досягненнях якихось, але вони там є.
На дикому пляжі цього взагалі немає, і ви реально ризикуєте. Так. Ніхто не може вам сказати, чи може вчора на підпитку прийшла компанія молодиків, вони там побили скло і накидали на березі під водою. Ніхто не дасть вам такої гарантії. Це ж веде за собою жахливі наслідки. Ну, скажімо так, це ризики. Тобто людина може травмуватися. Якщо ви хочете ці ризики знизити, ну, значить, купайтеся на офіційних пляжах. Ми маємо розуміти одну просту річ. Коли ми кажемо, що вода чиста для купання, це означає, що як мінімум, ну, за методологію, так, це означає, що піввідсотка людей навіть за такою чистою води, так чи інакше, скоріш за все, отримують достатню кількість бактерій для того, щоб захворіти. Почуйте мене. Так. Тобто не буває кришталево чистої води ідеальної, як ідеальний газ. Вода так чи інакше несе в собі якусь кількість бактерій. У кого імунітет сильніший, звичайно, вони, для них ця історія буде безпечна. Якщо людина, ну, умовно кажучи, має імунодефіцит, вона може підхопити будь-який вірус чи бактерію набагато легше. Вона в зоні ризику. Тобто не буває ідеально чистої води, не буває ідеально безпечного відпочинку. Але є наш досвід, є наші навики, які ми, власне, можемо тренувати, і адмініструвати свої ризики так, що, ну, кожен з нас лайфсейвер, тому що рятувальника до кожного не приставиш. Ось тут я з вами згоден, і хочеться на такій позитивній ноті ще одне запитання. Не можу не запитати, кого в лайфсейверах більше? Дівчат чи хлопців? Хлопців поки що, але знаєте, знову ж таки, в багатьох країнах світу вже є навіть такі гендерні програми і age-програми, тому що ця історія триває все життя. Приходять люди похилого віку, вони хочуть бути залучені, їм потрібні фізичні активності, так, вони хочуть спілкуватися з молоддю. І це об'єднує спільноти, і, слухайте, це дуже почесна справа. Я можу, наприклад, ну, допомагати там бідним, або здавати кров, або я можу рятувати життя. Це так чи інакше, це наш спільний внесок в, ну, загальну таку, знаєте, ну, життєвий баланс. Да, тобто нашої локальної громади. Жінки в нас також є. В цьому сезоні у нас, тим більше, якщо казати про візуальне спостереження, сканування, так, вони більш терплячі, і їм це, вони більш акуратні, і, власне, знову ж таки, це більш притаманно жінкам. Але я ще раз підкреслюю, умови абсолютно однакові для чоловіків і для жінок. Для людей там 25 і для людей 45. Це абсолютно, ну, скажімо так, справа, яка, ну, до якої долучитися може кожен, і для цього не потрібно забагато часу. Мене звати Макс Сербін, і я хочу, щоб ваше життя було кращим. Отже, не гаємо часу, переходимо на YouTube-канал «Правда тут», підписуємось, ставимо пальці догори і пишемо приємні коментарі. І, звісно, насолоджуємося корисним та актуальним матеріалом.